Цього року ми всі знаємо, як нам всім важко і як нам хочеться всім разом чогось побажати хорошого і найкращого в своїй країні. І як для нас всіх важливо думати позитивно і не пускати в свої голови війни, бо вони нас знищують. Я подумала, ну в Софії, ну що ж може бути краще, ніж така об'єднуюча акція? От спільне творення з дітьми, які приїхали з Слов'янська і Краматорська, яким зараз важко, бо вони евакуйовані, вони живуть далеко від дому. Мені здалося, що це буде чарівно і прекрасно. Софійська гуртогрода, але коли вона була маленька, вона була частинкою землятка, а сьогодні вона разом з тепер юними землятками. А Україні хай вона була велика була і щаслива. І щоб війна скінчилася.